Вітаю всіх, мене звати Вадим Мурований, в ефірі телеканалу «Вітер» «Нові правила». Величезне, страшенне нове правило, яке у нас колись почало з'являтися, не розумію, з'явилося воно до кінця чи ні, називається «Нові медичні відносини між лікарями, пацієнтами та державою», які називалися «Медична реформа». Ось про це поговоримо. Дуже довго ми підкрадалися до цієї теми, але зараз маю надію, що вийде. Наші сьогоднішні чудові гості – Костянтин Володимирович Яриніч, генеральний директор обласного клінічного онкологічного центру. Добрий вечір. І Дмитро Іванович Корольков, сімейний лікар. Добрий день. Один із самих медійних сімейних лікарів, тому я маю надію, що у нас сьогодні буде така відкрита і відверта розмова. Перш за все, подивимося результати опитування, яке ми проводили на наших платформах, в соцмережах, і ось такі результати його. Чи вдалась Україні медична реформа? Не в Україні ми поставили питання, а саме Україні, як країні, чи вдалася медична реформа. 18% опитаних вважають, що реформа вдалася. Всього лише. Ну і 82% учасників опитування навпаки думають, що реформа не стала успішною. Для будь-якої реформи це ну просто фіаско. Да? Або схоже на те. Схоже на те, тим більше, що вона, я наскільки пам'ятаю, триває у нас 8-й рік. Почалася десь приблизно в 2016 році, напевно, не 8, а 6 років, тому що 2 роки ми все-таки готувалися до цієї реформи. Але теоретично, я пам'ятаю. Так, да, готувалися, прописували деякі підзаконні акти, потім виходили на закон України про нові фінансові гарантії, тільки там в 16-му, я ще не помиляюсь, це для пацієнтів і лікарів вже не важливо, це вже історія. Але ж по великому рахунку, звичайно, що ми розраховували на інше. Я пам'ятаю, ще коли я йшов до лав народних депутатів, я казав, що ми будемо враховувати всі помилки, які зробила Грузія на цьому шляху. Навіть виїздили великою бригадою обласна державна адміністрація, обласна рада, хто ще був, медійники, директори департаментів виїздили туди, до Грузії, для того, щоб переймати цей досвід. Нас зустрічав, до речі, міністр охорони здоров'я Грузії попередній, які із Кахою Каладзе робили цю реформу. І тому ми були впевнені, що маючи такий досвід, маючи певні успіхи в цьому напрямку, ми перенесемо його на українські реалії і таким чином отримаємо більш успішний і більш скорий результат, ніж у нас. Ніж навіть у грузинів, так? Ну, вони робили цю реформу приблизно 10 років. Mm-hmm. А ми готові були і говорили про це навіть з трибуни Верховної Ради про 3 роки. Ну, як бачите, ще ми не зрозуміли, до чого нам іти. Я думаю, що не зрозуміли не пацієнти, не лікарі. Інколи це перегиби на місцях, як то об'єднання, роз'єднання. Про це ми сьогодні ще поговоримо. Ну, а для пацієнтів це незрозумілість, куди звертатися і що отримувати коштовно, безкоштовно. І взагалі, що надає нова реформа медичної галузі. Ну, і ще ж, я всім нагадаю, що у нас же ще був грузинський, я перепрошую, міністр охорони здоров'я. Так, він починав. У вас з ним, наскільки я пам'ятаю, були прекрасні відносини, він приїздив чи пару разів навіть був. Да, я, він був, ви мене був, знайомили з ним. Да, абсолютно вірно, він був у нас на Кіровоградщині, у нас було порозуміння, але ж потім він перейшов до роботи в іншу інституцію. Ну, а у нас з'явилась пані Супрун, яка самостійно, вже не з ким не консультуючись, в тому числі з народними депутатами, просувала своє бачення реформи, достатньо жорстке і достатньо однобоке, тому що в цій реформі, на мій погляд, не вистачало самого головного. Хто ж такі лікарі, чому вони за все відповідають і нічого за це не отримують, і чому пацієнт є головним в медичній сфері, а немає медичної галузі як такової, яка теж має право на і на фінансування, і на повагу, і на інші речі, які стосуються взагалі. Тому що в медичній реформі є дві сторони, ну, ми ж це розуміємо. Да? Є пацієнт, є медицина, є лікарі, є медичний персонал, які теж приймають участь в медичній реформі. Так от Супрун не бачила іншої сторони, для неї був пацієнт, для якого все начебто вже відбулося і все безкоштовно. Дмитро Іванович, ви як людина, яка спілкується конкретно з людьми кожного дня, от у вас, ви мені казали на початку програми, що ну, коли нам засвідчували, що
2,5 тисячі пацієнтів має бути там у лікаря, і ви зараз кажете, що це неможливо. Я розумію, це забагато. Що можливо тоді на теоретичному рівні це неможливо було співставити собі. Але скажіть, от якби у вас був такий пацієнт, як наша країна, да? І ви були лікар, ну, якому то одне начальство, то інше, то якісь медичні рекомендації дає. От мені здається, що за всі ці роки, навіть якщо їх не 8, а 6, та навіть якщо 5 або 4, він вже загнувся, цей пацієнт. Як ми тримаємося? На якомусь імунітеті? Навряд чи загнувся. У нас, на мій погляд, в принципі, систему охорони здоров'я важко зламати, і вона працює більш-менш доступно і нормально для пацієнтів. У нас велетенська проблема, яка проходить от через всю медичну реформу і через взагалі от зараз спілкування держави і людини – це патологія комунікації. У нас відсутня комунікація в принципі нормальна. У нас немає розуміння того, що робить держава, у нас є пацієнт, який дивиться на це все, і якому сказали там, ось тобі це все безкоштовно. І пацієнт просто йде і каже, мені сказали це безкоштовно. Є лікар, у якого є свої обмеження, але про ці обмеження пацієнт не в курсі. Але хто має дружити оці дві інстанції, лікаря і пацієнта? В якийсь момент держава виступає так, що вона навпаки намагається, в мене з'являється таке враження, що намагаються посварити лікарів і пацієнтів. Тому, на мій погляд, це патологія комунікації. Якщо ви запитаєте мене, яка найбільша проблема взагалі медичної реформи, це проблема саме з комунікацією. Ніхто не знає, хто що повинен робити і хто що робить насправді. Тому що є якась комунікація Міністерства охорони здоров'я, є комунікація Національної служби здоров'я України, є Центр громадського здоров'я, який теж бере участь в комунікації, тому що вони свої курси продукують, і вони теж як провайдер інформації в медицині. Але є проблема. Те, що вони обіцяють, неможливо виконати на місцях, тому що є певні обмеження. І я теж розраховую, що ми сьогодні про це поговоримо. Є певні обмеження, перш за все, в фінансуванні. Ось те, що почав говорити Дмитро. Дивіться, що відбувається, тому що пересічний громадян взагалі не розуміє. Ми інколи не розуміємо всього, да? Просто я ж людина, хотів, щоб ми їм пацієнт пояснювали. Точно не розуміють, звідкіля що росте. Міністерство охорони здоров'я, воно вибудовує загальну стратегію нашого напрямку розвитку, руху і так далі. Національна служба здоров'я, яку ми на сьогоднішній день багато лаємо чи спілкуємося з нею більше, ніж з Міністерством охорони здоров'я, вона фінансує все те, що робить міністерство. Так оці дві руки, оці дві гілки, вони інколи не знають, що зробила одна. Ну, наприклад, Національна служба здоров'я, вона не знає, яку суму вона отримує і що за це може запропонувати пацієнту. В той же час міністерство провокує і надає інформацію про те, що у нас достатньо коштів для надання якісної і безоплатної, головне, медичної допомоги. Для пацієнта головне, він же не розуміє, пацієнт, наскільки там надана якісна послуга. Ну, він прийшов, йому щось зробили. Якісно чи неякісно, це оцінює медична спільнота. Це те, що казав Дмитро, це комунікація між пацієнтом і лікарем. Інколи пацієнту можна розказати так, що він повірить, що це найкращий, найліпший лікар і найліпша медична допомога була надана, а фахівець інший, фахівець скаже, слухай, тобі нічого не зробили. Таке теж можливо. Тобто оцей medical assessment називається, він ще не вступив в роботу лікувальних закладів, там, де можна перевірити і об'єктивізувати роботу лікаря і медичної установи. До речі, я входжу в групу цих оцінки медичних технологій, які на сьогоднішній день впроваджуються в роботу лікувальних закладів, але це другий етап, він ще не працює в Україні. І от коли пацієнту розповіли, що все добре, ну, він розуміє, все добре. Він це може оцінити через декілька років, якщо не стане добре пацієнту, якщо якась виникне проблема. Але це може бути. В той же час Міністерство охорони здоров'я каже, що грошей у нас достатньо, будь ласка, приходьте. Навіть сьогодні розповсюджується інформація, якщо, не дай Боже, вас попросили заплатити якісь гроші. Терміново телефонуйте за номером таким-то, надавайте цю інформацію.
Ну, а як же це може бути безкоштовно? Якщо я ось, наприклад, тримаю на сьогоднішній день, це дуже поважне видання, корпорація, яка називається Український центр охорони здоров'я, вона видала такий аналіз. Наприклад, по 2023 році, року, що у нас видатки на медичну галузь на 2023 рік скорочуються в декілька разів, і це буде, якщо в відсотках казати, значить, у нас було 4,2% від ВВП, а на сьогоднішній день буде 2,8. 2,8 – це ще з запасом, це ще ми не впевнені, що 2,8. Це на третину. От дивіться, якщо ми навіть порівнюємо, умовно кажучи, хороший 2022 рік, умовно кажучи, просто і там було 4,2, а сьогодні буде 2,8. Тобто ми скорочуємо об'єм фінансування медичної галузі. Де це буде закладено? А лікувальна установа, згідно указу президента, повинна заплатити за зарплатню не менше, ніж 13,5 тисячі гривень середньому персоналу і 20 лікарів. Це ж сума, вона покладається на бюджет медичної установи, не на місцеве самоврядування, не якісь добровільні внески. Просто от є бюджет, і він виростає із пакету заключених договорів, які має на сьогоднішній день установу. Тобто зароблених грошей. Мені дійсно, ну, ще я не звик до цього, тому що ми багато з лікарями, на превеликий жаль, говоримо про фінансування. Раніше такого не було, тому що ми просто працювали, знали, що отримуємо зарплатню, нам надавали це фінансування, не зважаючи на те, багато ми зробили чи мало, просто надавалось фінансування. Сьогодні ми кажемо, що кожен пацієнт є якісь гроші. І коли ми починаємо аналізувати, що ж нам видає Національна служба здоров'я, а вона насправді скорочує фінансування, у нас ми не можемо скоротити зарплатню лікарю, наприклад, який погано працює. Тому що, згідно указу президента, він повинен мати не менше, ніж 20 тисяч гривень. Я не можу йому сказати, що ти не допрацьовуєш. Це не чесно, неправильно. Неправильно, так. Звільнити лікаря теж не завжди можна. А для пацієнта, от я думаю, що зараз пацієнтів, які дивляться нашу передачу, більш цікавить все-таки не зарплатня сестри санітарки лікаря, да. А що вони можуть отримати? І ось залишається сума грошей невелика, а вона зараз стає ще в 1,6-1,7 разів менше, ніж була в 2022 році, за які пацієнт повинен отримувати безкоштовні ліки. Вистачить цих ліків? Ну, звичайно, що ні. Тому що вартість ліків зросла на 25-40%. Закупівля спроможність, навіть НСЗУ, яка централізовано надає ці ліки безкоштовно для пацієнта, вона зменшується. Що ми можемо далі зробити? Місцеві бюджети пусті. Насправді, тому що ми всі розуміємо, війна і це об'єктивний чинник сьогодні зменшення фінансування. Тому що у нас половина бюджету 2023 року йде куди? На війну і на нашу оборону. Це правильно? Звичайно, що це правильно. Але ж за рахунок чого? За рахунок скорочення різних галузей, приблизно на 10-15%, ми скорочуємо фінансування. І ще якщо ми помножуємо чи ділимо цю цифру на еквівалент гривня-долар, то виходить 40%. Тобто в 2023 році те, що каже міністерство, що давайте ми все будемо надавати безкоштовно, це просто неможливо. Ми звертаємося, звичайно, до пацієнтів, але ж пацієнти чують те, що вони хочуть чути. Вони чують, що все безкоштовно. І це перше, що вони чують з телевізору. Я дякую, до речі, що у нас є така можливість донести цю інформацію, що не лікарі заробляють на цьому, не медичний персонал, не установа заробляє. Ми ж зараз комунальні, некомерційні, до речі, некомерційні підприємства, які всі гроші, які нам приходять від Національної служби здоров'я, використовуються куди? На установу, на зарплатню і на те, щоб надати без в якійсь частині безоплатну частину медичної послуги. Більше нікуди ці гроші йти не можуть. Якщо їх не вистачає,
Ну, реальні ж питання, куди ми повинні звертатися? Ми повинні звертатися, ну, ми можемо звернутися до, в даному випадку, там, до обласного бюджету, в якому немає зайвих коштів, і до пацієнта. Я прошу просто, щоб пацієнт з розумінням відносився до цього питання, яке абсолютно об'єктивне. Це можна перевірити. Ось я вбачаю, що займаю стільки часу. Я не просто так прийшов з ручкою і з папірцями. Ось у нас є остання інформація від Національної служби здоров'я. Ось гінекологічна операція, велика гінекологічна операція, яка робиться при онкологічних захворюваннях. Ну, в гінекології і в онкології взагалі маленьких операцій практично не існує. Тому ми навіть зараз говоримо про те, що повинна бути окремий пакет, винесений окремо, тому що затрати, ну, набагато більше, ніж для простої операції. Гінекологічна операція, на яку ми витрачаємо приблизно 15 тисяч гривень по медикаментам і по виробам медичного призначення. 15 тисяч гривень на кошти. Ось Національна служба здоров'я, сьогодні тільки з'являється ця інформація, раніше її не було. Зараз вона розсекречується, я не знаю, чому вони почали друкувати, ну, тому що це взрив насправді, вибух такий. Нам Національна служба здоров'я за цю операцію надає 3746 гривень. Тобто 3746 і 15 тисяч. Де повинен лікар чи установа взяти додатково ці кошти? Ми звертаємося до пацієнта, наполягаючи на розумінні, що у нас не тому, що ми ховаємо, не тому, що ми не хочемо надати, у нас просто немає цих коштів. Це питання чесності і питання взагалі того, як держава комунікує. Знову ж таки, проблема комунікації. Якщо зараз пацієнт, який нас дивиться, прогортає стрічку новин там на 2 роки тому, і він там читає, що ви знаєте, шановні, от основа медичної реформи, одна з ідей медичної реформи, це те, що лікар, який погано працює, він буде мало заробляти. А лікар, який класно працює, він буде заробляти більше. От заклад, в якому проводиться багато операцій, це крутий, класний заклад, який буде отримувати там велетенське фінансування, просто все проплатиться. Всі операції, всі обстеження, все буде в цьому закладі робитися безкоштовно і класно. Яка класна ідея? Яка чудова, ідеальна ідея ідеального медичного світу. Наскільки вона зараз не працює? Наскільки є проблема в тому, що, знову ж таки, ми повертаємось до комунікації. Ніхто про це не казав в цьому закладу, який там вклався, який готував спеціалістів, який готовий проводити велетенську кількість оперативних втручань, на відміну від якогось меншого закладу, який менше їх може зробити. Але знову таки є обмеження по фінансуванню. І знову таки цей заклад, який розраховував на більше фінансування, вкладався в підготовку лікарів, він його може недоотримати це фінансування. Ну, точніше, він його вже недоотримує це фінансування. Не виконана обіцянка, яка давалась. Хоча обіцянка сама по собі дуже крута, дуже класна. Знову ж таки, десь є патологія комунікації, десь щось не спрацювало, десь хтось комусь не казав правди. Хоча мені дуже подобалась медична реформа, вона і мені зараз продовжує подобатись. Якщо б мені запропонували життя без медичної реформи чи з медичної реформи, я б все-таки обрав життя з медичної реформи, тому що у неї дуже багато плюсів, я можу про них теж розказувати. Але проблема в тому, що нам пообіцяли повністю все безкоштовно, все класно, ось вам, будь ласка, фінансування, як ви хочете. Ну, якось воно не спрацювало. Якось так вийшло, що... Я хочу додати до цього, тому що у нас є спілкування і можливість спілкуватися із міністром охорони здоров'я. І коли зайшло питання про взагалі скорочення мережі онкологічних закладів, ви, мабуть, чули про це. Це було, знову ж, непорозуміння моє як онколога, який працює вже 30 років в онкологічному закладі, як можна спеціалізовану медичну допомогу просто доєднати до багатопрофільної лікарні. Тобто мова йде про що? Для розуміння. Про те, що у нас в області повинна бути одна надкластерна лікарня, що означає багатопрофільна лікарня. Ну, читайте, наша обласна лікарня. Так, взагалі одна. Одна для дорослих
і одна для дітей. Тобто всього дві лікарні. Всі решта, це будемо так читати, відділення якісь, та? Буде онкологічне відділення. Ну, де воно буде розташовуватись? Коли я ось їхав до вас до передачі, ну і я, це презентація Міністерства охорони здоров'я України. Тут така будівля, в Брюсселі немає таких будівель. Та? Тобто, от надкластерна лікарня, яку пропонує мати в кожній області Міністерство охорони здоров'я. Скажіть мені, коли на Кіровоградщині з'явиться така будівля? Знаючи наші проблеми, знаючи ситуацію, яка є в бюджетуванні, знаючи там і маючи таку проблему військового характеру, яка у нас з агресією Російської Федерації проходить, да, військові дії, я вам можу відповісти, що такої будівлі ми не побачимо ще багато років. Але скоротити і об'єднати вже треба сьогодні. Для чого це робиться? Пояснюю. Тому що є лікувальні заклади, про те, що казав Дмитро Іванович, які спроможні, так звані спроможні лікувальні заклади, які мають пацієнтів, мають лікарів, мають обладнання, туди їдуть люди, вони там отримують високоспеціалізовану медичну допомогу, це просто на високопрофесійну медичну допомогу, тобто люди туди тягнуться. Коли нам кажуть, що гроші йдуть до пацієнта, ось вони дійшли, гроші до пацієнта, в цей лікувальний заклад. А є інший лікувальний заклад, який, ну, не має на сьогоднішній день достатньої потоку фінансування і пацієнтів. Так от, тепер завдання Міністерства охорони здоров'я не доплачувати, воно в минулому році доплачувало такому лікувальному закладу, для того, щоб хоча б виплатити зарплатні. Ні-ні, давайте ми цей збиткову установу доєднаємо до цієї. В такому випадку не буде ні ця установа прибуткова, ні ця, тому що вони, коли вони змішуються, не виходить навіть нуля. Дуже великі затрати, і ви самі розбираєтесь на місцевому рівні, як це зробити. Але ми вам сказали стратегічно, що це треба робити. Ось так сьогодні виглядає. Ми кажемо, навіщо ж ми будемо на себе брати? От я знаю, головний лікар Миколаївського онкологічного центру телефонує мені, каже, а у вас теж так відбувається? Я кажу, як? Ну, до нас, до онкологічного центру, зараз доєднують шкірно-венерологічний диспансер. Чудово. Ну, слава Богу, у нас до цього не дійшло, але це все може бути. Ну, ще ж не вечір. Ну, я думаю, що у нас департамент, не думаю, я знаю позицію Рибальченка Олега Миколаївича, я знаю позицію Яриковича Андрія Павловича, я знаю позицію взагалі нашої влади, вони дослухаються і чують. А інколи, ну, це зведення рахунків, ну, наприклад, не подобається якийсь головний лікар, давай його доєднаємо туди, нехай барахтаються, далі подивимося, що з цим робить. Так же не можна. Цього... Я думаю, що все одно ж все буде потім уніфіковано, да? Через якийсь період часу, я думаю, що все-таки вони додавлять до цього. Ну. Але чи отримає від цього пацієнт більше, доступніше, якісніше і безоплатніше медичної допомоги? Ми дійшли до того, що коли є спроможний заклад, от, наприклад, на сьогоднішній день я вважаю, що онкологічний заклад, він спроможний відносно інших. Я не кажу, що він суперспроможний. Відносно інших він спроможний. І коли ми аналізуємо кількість надання фінансової, медичної, медикаментозної допомоги, я що маю на увазі, що медикаменти, які надаються на безоплатній основі пацієнту. Тобто ми не рахуємо тут нашу зарплатню, ми не зарахуємо там харчування, затрати на амортизацію обладнання, просто медикаментів, вона в рази більше, ніж інших лікувальних установ. Чому так відбувається? Тому що у нас є можливість за рахунку великого об'єму пацієнтів отримувати ці кошти від Національної служби здоров'я, навіть якщо не вистачає. А ще є такі пакети, які за рахунок яких фінансуються інші методи лікування. Ну, наприклад, якщо я привів, щоб не сказали, що щось тут, Ірині, що в тебе не сходиться, ти ж казав, що тут не вистачає, а в той же час ви надаєте. У нас є пакети такі, як онкологічні, променевотерапія, хіміотерапія, які завищені чомусь по ціні. І ми з цих пакетів
додаємо для того, щоб провести хірургічне лікування пацієнту не на 3748, а, наприклад, на 8-9 тисяч. Тобто ми, заробивши на одному пацієнту, немає об'єктивної оцінки медичної послуги. Тобто навіщо ви зависли там і не даєте, а якщо є в лікувальній установі немає цієї променевої терапії, то лікувальна установа отримає тільки 3700. І у пацієнта буде просити, дайте мені ще 12 тисяч, щоб до 15 якось. Ну, от бачите, ви вже вголос сказали, що десь вони не так порахували, а економістам і фінансистам такого казати не можна, бо буде чик-чик зразу. Так що... Образиться. Ну, ви ж не всім покажете нашу передачу. Ні, не всім, ми тільки вибірково закритим посиланням, щоб тільки нормальні люди подивилися. Дивіться, я все ж таки хочу, ну, як це, повернутися до того, з чим стикається кожна людина. Просто на прикладі. Да? От, якщо у вас є приклади якісь конкретні, да? От, я дуже вдячний вам, що ви з цифрами із цим, наприклад, операція за 15, на яку дають 3700, це зрозуміла річ. От люди такого ніколи не чули. У нас же лікарі теж не дуже балакучі, особливо з пацієнтами. Вимушений я був тижнями, оце останніми, походити трошки по медичних закладах. Да. Ну, не буду акцентувати, але виписав мені лікар мій сімейний на госпіталізацію, там, ну, треба обстеження пройти. З одного краю, ну тут я постояв в черзі до лікаря, він мені все це зробив, там ввів якусь штуку, там дав мені папірець, я поїхав. Приїжджаю туди, вони кажуть, все, хорошо, оформляємо вас, підіть, каже, здайте тест на ковід. І каже, у вас є два варіанти, це класно, що варіанти дають. У вас є два варіанти. Або отут у нас купіть тест, коштує 270 гривень, або повертайтеся до свого сімейного, і він вам це зробить безкоштовно. Цей гад, який в мене відправляв туди на госпіталізацію, він не знав, що мені там так скажуть. Скажімо так, постійно, знову ж таки, в обмежених можливостях інформування, дуже важко якось точно знати, що від твого пацієнта захоче інший лікар. Я поясню, як це відбувається. Госпіталізація, якщо, ну, то я знаю, що мені доведеться здавати кров на снід, по-любому. От чому зараз, якщо у нас знову пандемія, він знає? Він що, не знає, що, що мені будуть тестувати? Вірогідно знає, але є певні... Знову ж таки, повертаємося до обмеження фінансування і обмеження матеріальних ресурсів. Це НСЗУ. І це підписано? Чи у нього кончились тести? Я за вашого сімейного лікаря кажу. Я кажу за вашого сімейного лікаря. Так от, можливо, у сімейного лікаря просто дійсно кінчились тести. Можливо, тому що ми зараз трошки зіткнулись з черговою хвилею простудних захворювань. І у когось цих тестів може бути більше, у когось менше. І в якийсь момент, ніж запропонувати, я не знаю, як відбувалася ситуація саме у вашому випадку, але знову ж таки, вам же не можуть сказати, що ви знаєте, ви повинні заплатити, тому що у нас нема тестів. Ви ж тоді підете на телебачення і через телевізор це все розкажете. І лікар сімейний отримує ананай, тому що він не може себе от нормально захистити. Дмитро Іванович, от моделюємо далі. Ладно, я, звичайно, купив там, зробив і... І давай далі, бо там вже купа всього треба робити. Наприклад, немає у мене автомобіля, да, не можу я так пересуватися. Припустимо, я старше трошки, у мене трошки серйозніше захворювання, але все одно я вирішив, що я на маршрутці або на автобусі поїду до сімейного, щоб зробити безкоштовно. Угу. Як правило, добре, якщо я приїхав і він мені зробив безкоштовно, я полаявся, я сказав все, що я про нього думаю, потім знову сів на маршрутку, повернувся туди. Але якщо я приїхав, а він мені каже, вибачай, у мене нема. Ну це ж взагалі, це просто. От тому дуже багато людей, я в чергах постояв до різних лікарів в різних закладах. Люди вважають, що над ними знущаються. Що нам робити, щоб люди не вважали цього? Правильно. От я все ж таки освічена людина, у мене дуже багато знайомих медичних працівників, я в дружніх, класних стосунках, але я дивлюся, що ну не працює це. Справа в тому, що
Знову ми повертаємося до того, що треба говорити правду. Мені дуже подобається, я все ж таки хочу повернутися до позитивних моментів медичної реформи. Мені дуже подобається те, що на самому початку держава вийшла і сказала правду. От ми, наприклад, не можемо фінансувати повністю все. От нема цієї радянської системи, де от все повністю безкоштовно. Ми не можемо все профінансувати. І тому, наприклад, ми створюємо для людей таку програму, яка називається «Доступні ліки». По доступним лікам люди з захворюваннями серцево-судинної системи, люди з захворюваннями дихальної системи отримають безкоштовні або ліки, безкоштовні ліки або ліки з доплатою. І це класно, це правда. Тоді, коли держава виходить і каже, ви знаєте, ми не можемо закупити всі вакцини, які б ми хотіли використати для населення. От, наприклад, вакцина від пневмокока, вона дуже класна і всім вона потрібна, але ну, у нас фінансування для цього нема. І на початку медичної реформи, і потім періодично, я так дивлюсь, з'являється ця ідея, яка називається співфінансування, коли держава частково покриває медичну послугу і частково ця медична послуга. Послуга покривається за рахунок пацієнта. І мені здається, що це було б найкращим варіантом по саме здійсненню медичної реформи. Тому що держава залишає за собою право контролювати правильне виконання цих послуг, правильне надання обстежень. Але пацієнт теж приймає в цьому участь. Пацієнт не виконує роль статиста, не виконує, от знаєте, як я бачу сімейну медицину, як взагалі пацієнти це бачать. От чому пацієнти вважають себе обманутими, чому пацієнти вважають це все знущанням? Тому що ні медицина зараз, ні сам пацієнт не готовий сприймати як медичні послуги як співучасть лікаря і пацієнта, коли пацієнт приймає активну участь в лікуванні. Я поясню це на прикладі того, от, знаєте, як пацієнт це бачить, як держава чомусь це бачить, що лікар, особливо сімейний, це як мамка, до якої от збив коліно, прибіг, мамка така, штанці порвав, давай я тобі подую, заспокою, все, але я тобі зроблю, оброблю твою ранку, я зроблю перев'язку, ти більше ні про що не переймайся, йди собі далі гуляйся. Ну не буває так в дорослій медицині, не буває, тому що основа медицини – це профілактика. Основа профілактики, як правило, лежить на пацієнті в першу чергу. І у нас немає розуміння про те, що в здоров'ї людини приймає участь не тільки лікар, а й сама людина. І відповідно, тоді, коли наша держава не каже нам правди, тоді, коли наша держава може сказати вам, що у нас всі тести безкоштовні, всі абсолютно тести безкоштовні, а зробити але якісь... не тут, не сьогодні, не для вас. Так, але є якісь певні обмеження, про які вас не повідомлять. І тоді ви йдете до свого лікаря, буде це лікар вузький спеціаліст, чи буде це лікар первинки, ви йдете до свого лікаря і ви йому кажете, що я вважаю це неправильним, мене обманюють, я погано себе почуваю через це. Псуються відносини з лікарем, псуються довіра, немає довіри до медичної системи. Чого? Ну як я можу довіряти тій системі, яка намагається мене намахати постійно? Причому я як лікар теж не можу довіряти цій системі. Я як лікар постійно кажу все, і от зараз я кажу все з певним запасом на те, що з наступного дня система може знову змінити правила, і я повинен вже якісь інші правила розказувати своїм пацієнтам. От в цьому проблема. Знову ж таки, я повертаюся до того, що ідея медичної реформи – це дуже круто. Але є проблема з комунікацією, є проблема з достатньо хоробрими людьми, які просто вийдуть і скажуть, ну, хлопці і дівчата, ну, ми налажали. У нас з п'ятниці практично по всій Україні просто лежать електронні лікарняні. На якийсь момент лягла медична інформаційна система. В чатах внутрішніх медично-інформаційної системи відбувається гвалт, лікарі розказують, що це все неправильно, що там істерика просто. Пацієнти переживають, що не проходять їх лікарняні. От скажіть, будь ласка, хоч хтось вийшов із НСЗУ
і просто сказав, ну, шановні, ну, ми розуміємо цю проблему, ми робимо от такі-такі, ось наша команда, ось цей спеціаліст, який за це відповідає, от він зараз працює, от у нього таке бачення. Ну, хоча б визнати, що проблема є. Визнати просто. У нас є сайт моніторингу центральної бази даних, в якому написано, ми знаємо про проблему, ми над нею працюємо. Ну, і це все? А що говорити пацієнту? А що? Що говорити пацієнту і пацієнтам, які стоять за дверима? Лікар не може прийняти, тому що є певні правила прийняття. Ти не можеш зараз просто прийняти пацієнта і його відправити. Ти паралельно повинен внести всю інформацію в базу, в електронну базу медичної реєстрації. Якщо ти це не зробив, ти не отримуєш там фінансування. Тому якщо не зараховано, що не зараховано абсолютно. Тому це, по-перше, це продовжує тривалість прийняття пацієнта. Якщо не працює, ти не можеш наступного пацієнта зареєструвати. Ці пацієнти, які стоять за дверима, що вони роблять? Вони скаржаться не на Міністерство охорони здоров'я, а на лікаря, який чомусь не зміг організувати роботу так, до чого він абсолютно не дотичний. І ще один момент, з яким я погоджуюсь, все-таки співфінансування – це велика річ, тому що, якщо є співоплата, це є відповідальність, це дисциплінує пацієнта, що він знає, що йому треба звернутися не просто тому, що йому заманулося так зробити, він знає, що якщо він йде, то якусь частинку він повинен доплатити по дослідженню, по аналізам, по якомусь тесту. І це правильно, тому що, по-перше, не вистачає коштів, і ти офіційно доплачуєш те, що ми робимо в нашій лікувальній установі, тому що у нас чітко розписана і є калькуляція кожної медичної послуги. І якщо ми отримуємо тільки там 20%, то ми кажемо, що ось на це нам вистачає, на це нам не вистачає, вибачте, чому так, не скільки хочу, а тому що є перелік, національний перелік лікарських засобів, які може закуповувати установа. До речі, є лікарські засоби, які установа взагалі не має права закуповувати. Так зробила держава. Є певний перелік, який може і який, ну, на превеликий жаль. Ну, наприклад, навіть ті ж альбуміни, які використовуються в онкології практично кожному пацієнту, їх немає. Я, як адміністратор, як генеральний директор, не можу, навіть якщо у мене є гроші, якщо є кошти, не маю права закупити цю лікарську форму. І коли пацієнт приходить, звичайно, що він вже має відношення не тільки до лікування свого здоров'я, а він, ну, це як культура здоров'я. Культура у нас в Верховній Раді, як називається комітет, і по медичному страхуванню. Так от немає у нас сьогодні ні медичного страхування, хоча комітет цілий називається по медичному страхуванню, і ми до цього ніяк не дійдемо. І культури пацієнт не має слідкувати за своїм здоров'ям, не має зацікавленості. Я піду, коли заболить. Ні, ти повинен приходити, коли не болить. Так. Ти повинен, і, ну, тут є і наша відповідальність з вами, тому що інколи, якщо до вас зараз прийде пацієнт, скаже, нічого не болить, я просто прийшов. Ах, ну, слухай, у мене тут стоїть 150 людей, тебе ще не вистачало. Але ж ми повинні йти в цю сторону. І якщо будуть такі випадки, ну, звичайно, ми можемо обговорювати їх, чи комусь відмовили, що людина прийшла на профілактичний огляд. Всі країни, які досягли якісь результатів, вони ж працюють не на лікуванні. Так. Ніхто в світі не лікує 3-4 стадію раку з фантастичними результатами. Немає такого. Тому що треба пацієнта знайти на 1-й, 2-й стадії. А це вже профілактичні огляди. Ну, краще, коли піймати пацієнта, коли він взагалі ще не має ніякої стадії. Чи передракові, фонові захворювання. Але ж і раннє виявлення, ось тут закладено здоров'я людини, а тут і треба спіймати її. Тут треба бажання, щоб він вчасно прийшов. І тут треба відповідальність, в тому числі і пацієнта. Він повинен бути ініціатором до цього візиту. Він повинен знати, що так, він немає нічого безкоштовного в світі. Ну, ну от вибачте, ну от як би ми не робили, ну немає навіть соціальних магазинів, які все роздають безкоштовно чи за 1 гривню. Да? Тому що є, ну, певна ціна кожної послуги. Знаєте, я інколи згадую цю ситуацію, вона
не знаю, якщо не сподобається вам ця історія, ви її виріжете, але коли приходить жінка і каже, ви мене швидко подивіться на кріслі, ну я онкогінеколог для тих, хто не знає, тому що у мене немає часу, у мене зараз педикюр, я повинна бути на 11-ту там, час спливає, а ви мене швидко, тобто відношення до свого здоров'я, воно ніяке, мені дорожче педикюр, там я повинна бути вчасно. А тут то обслуговуючи персонал, який на безкоштовній основі, згідно заяв Міністерства охорони здоров'я, повинно виконувати ну, якусь функцію ну, нижче рангом, ніж педикюр. Інколи і таке. Ну, звичайно, що ми попрощалися з цією пацієнткою, ми сказали, ви зробите педикюр, а потім запишетесь до іншого лікаря. Я без педикюра не приймаю. Можливо, так. Я запам'ятаю. Зате людина заплатила за педикюр, а за консультацію лікаря вона... Зверніть увагу на мене, будь ласка. У нас просто є обов'язковий момент, до нього дуже класно підвів Костянтин Володимирович, що треба пацієнта спіймати. От наші журналісти ловили людей на вулицях і питали, що вони думають про медичну реформу. Давайте глянемо. Мені подобається. Думаю, що ні. Зараз це чепуха. Шукай того лікаря, його нема, на хворий, до того, це немає. То було понятно, ясно. Прийшов, посидів, попав до врача, визвали додому. А зараз ні. Базар, вокзал. Ну, я думаю, так. Да. Що прийшов до одного врача, тобі дали направлення, і зразу ти вже знаєш, куди тобі йти, а не бігаєш по кабінетах. Якщо чесно, ні. Практично, що людина привикла, вона на пенсії, да. Вона підходить під кабінет, вона може півдня просто постояти, і без толку її лікар не прийме. Ми привикли до того, що жива очередь, ну, як, ну, все так, щоб практично було, а це... Я, наприклад, не сильно в комп'ютерах і в цьому всьому, то для мене це прийшла на 9 годин, лікар мене прийняв на 11. Буває удобно, буває неудобно. Коли телефон є, дзвонився, є очередь, є. Буває світа нету, буває інтернету нету. Ні. Чим незручно? Того, що треба кожен раз просто так приходити в больницю, стоять в очереді. І, ну, наприклад, у нас в місті ти направлення отримуєш в одній лікарні, потім тобі треба їхати в другу лікарню, там в третю, тобто направлення дають на другі лікарні. І це набагато ускладнює. Онлайн це зручно для молоді, так? В них є можливість скористатися, наприклад, як пенсіонерам, котрі не вміють користуватися сучасними смартфонами. Ну, тобто їм в будь-якому випадку треба йти до лікарні, стояти в черзі. Ні, мабуть, краще. Коли є якась ясність, то тоді, мабуть, краще. Отакі результати. Я нагадую, що ми запитували, чи вдалася Україні медична реформа. Дивіться, я хочу, щоб ми проговорили про один дуже важливий для мене і для всіх пацієнтів момент. Він конкретно не стосується ні вашої діяльності, ні, я так розумію, вашої. Але це великий і дуже серйозний маркер того, що медицина в країні є. Днями у дні нашої співробітниці захворіла дитина, 39 і там, чи навіть більше 40 була температура. Так от, швидка допомога не їздить на температуру. От для мене це ж ну, великий показник. Швидка допомога. Ладно, ввались вона та медицина. Вона може бути складною, там, якоюсь платною або неплатною. Але я знав раніше, що я позвоню, коли моїй тещі погано, і у неї серцевий напад або гіпертонічний криз, і вони приїдуть. А вони зараз кажуть ні. От що з цим робити? Ну це ж, ну слухайте, так же не можна. Те, що треба рятувати, тут я з вами погоджуюсь. І щодо того, чи вдалася реформа в Україні, ось ви так узагальнили це питання в Україні. Знаєте, у нас по даним Держстату, за час військових дій в Україні виїхало приблизно 8 мільйонів пацієнтів. Я рахую як пацієнтів, да, навіть якщо це профілактичні пацієнти, 8 людей, але кожен це потенційний пацієнт, так життя влаштоване. І вони мали можливість побачити, що таке медицина, медична допомога за кордоном. Ось ці 8 мільйонів, які раніше не виїжджали, чи не так часто виїжджали, чи виїжджали на відпочинок, а зараз вони стикнулися з тим, як надається медична допомога. І нам зараз завжди казали, ми хочемо так, як за кордоном. Ми так прагнемо цього. Оце еталон. Але ж ніколи не кажемо, як це за кордоном. Насправді,
все набагато гірше, ніж у нас в Україні. Я вам відверто кажу, тому що, ну, по-перше, там без оплати нічого вам не зроблять. По-друге, для того, щоб отримати в один день, як ви кажете, зателефонувати, це або це буде платне звернення, або ж вам призначать, навіть якщо є температура якась, да, вам призначать через місяць-півтора, а то й два, візит до лікаря. І ти нічого зробити не можеш. Ти можеш звернутися тільки в приватну клініку, оплативши це лікування. Тому, коли порівнюють українську медицину і західну, і коли порівнюють інші країни з досить високим ВВП, до речі, ми так сказали вскользь про ВВП, а ВВП в Україні, воно ж, ми не можемо порівняти внутрішній валовий продукт України і Сполучених Штатів Америки. До речі, коли я сказав, що 2,8 у нас до на 20 третій рік, на 23-й рік, то хочу нагадати всім, що Всесвітню організацію охорони здоров'я чітко визначено, що якщо видатки на медичну галузь менше, ніж 5% внутрішнього валового продукту, то медична допомога не може бути якісною і доступною. У нас 2,8 на наступний рік. Це офіційні дані, не мої дані. Я їх не знайшов в інтернеті. Це офіційний ресурс, на який ми можемо посилатися, щоб ми знали, чого очікувати. І, звичайно, що збої є. Інколи вони залежать від адміністрації, адміністрування цієї медичної послуги. Тому, от, наприклад, у нашому онкологічному центрі ми впровадили запис до лікаря. Незважаючи на те, що це мультипрофільний лікувальний заклад, ти можеш в телефонному режимі через довідкове бюро, ми спеціально відкрили довідкове бюро, через реєстратуру в телефонному режимі записатися на день, на годину, коли тобі зручно, і тебе точно прийме лікар. Якщо це якісь збої, вони можуть пов'язані тільки з тривогою, тому що, ну звичайно, що під час тривоги проходять певні зміщення там графіку. Якщо їх немає, ви чітко, якщо на 13.00 записано на вівторок, ви попадете до цього лікаря. Це можна зробити в кожному лікувальному закладі. Я не про первинку, вибачте, звичайно, що можна. Це ті речі, які, ну, банальні, які працюють по всьому світу, їх не треба там казати, що вони якісь ексклюзивні, ну, супер просто. Це треба захотіти. Інколи, звичайно, це не залежить від адміністрування. Тут нічого не зробиш, тому що якщо пацієнтів приїжджає купа, вони просто зібралися і приїхали, то це ускладнює. До речі, коли ми кажемо про сімейного лікаря, сімейний лікар, якщо він відповідальний, то дуже часто він навіть допомагає пацієнту з рівня сімейного прийому потрапити до лікаря на прийом, наприклад, в онкологічний центр. Як це робиться? Ми направляємо в онкологічний центр. Ось вам телефони, можете самі зателефонувати. Можу я вас через систему, у нас є система, можна записати. Сімейний лікар може вас там же на прийомі записати. Хтось хоче це робити, хтось не хоче. Ну, тут вже, вибачте, тому у нас є можливість переписатися до іншого лікаря. Знайти такого, як Дмитро Іванович, і сказати, я хочу до нього, чого до нього люди йдуть. Тому що він не тільки лікує, а ще й адмініструє проведення пацієнта, доведення його до діагностичних процедур, до лікувальних процедур в стаціонарних відділень. Це можливо зробити. Тобто це, ну, єдиний простір, про який ми говоримо, але ж от водночас це не стається. Це все-таки, ну, розуміння і самого лікаря, бажання самого лікаря, його відповідальність, його, ну, культура відносин із пацієнтом. Я тут не кажу, що у нас в медичній галузі все ідеально і пацієнти нам заважають працювати. Ні. Інколи так кажуть лікарі. Хворіють, да, воно нормально. Заважають, приходять, коли я зазайнятий, у мене те, що тут пацієнти, ну, приходять і заважають працювати. Ні. Тут є спільна відповідальність і спільна культура, про яку теж ми повинні говорити. Пацієнт повинен розуміти, що якщо черга, і вона не залежить від лікаря, то це теж є проблема не тільки лікаря, а за кордоном це не еталон. Далеко не еталон. Про швидку, скажіть, будь ласка, що вона має робити? Вона має їздити до нас чи ні? У вас є можливість запросити сюди головного лікаря екстреної медичної допомоги, проговорити, тому що, знову ж, не екстрена медична допомога на місці
вирішує, кого забирати чи ні. Угу. Є чіткі позиції на сьогоднішній день Міністерства охорони здоров'я, за що вони відповідають, екстреники, да, швидка медична допомога, а що відбувається на рівні сімейного лікаря. Але ж, знову ж, була і така позиція, пан Дмитро не дасть мені збрехати. Знаєте, сімейний лікар – це та людина, у якої немає ні вихідних, ні лікарняних, немає сім'ї. Він повинен відповідати на телефонні дзвінки вдень і вночі. Ну це ж неправильно, так же ж не буває. Так не буває, що лікар не спить, не відпочиває, він тільки чекає телефонного дзвінка. Від 2,5 тисяч своїх... Крім того, що в день він лікує. 1800. Казав же ж про це Дмитро. Ну, 1800. Ну, хіба це може? Можна, от коли епідемія, 1800 хворіють всі. От на сьогоднішній день це ж катастрофа. Ну, там же ж не втовпишся, що не називається. Тому... Критерії підходу повинні мінятися і в Міністерство охорони здоров'я. А як це відбувається? Це той інтерактив, про який ми говоримо. Це ота колаборація. Почуйте нас. Сьогодні Міністерство саме вирішує. Інколи вирішують люди, які далекі від медичної галузі, які закінчили все, що завгідно, тільки не знають, чим відрізняється. Ну, зараз уже немає там дільнична лікарня від сільської амбулаторії. Не знають. Вони на картах, в кабінетах, на схемах вирішують, куди їхати, як їдуть. Вони не знають логістики, доріг, проблем, чому лікар не може там опинитися в той же момент, тому що він приймає тут багато їх складових. Більше колаборації між практичною медициною і тими, хто адмініструється з рівня стратегічного напрямку розвитку нашої галузі. Ось чого ми вимагаємо, ну, як лікарі, які переживають і за свої установи, і за пацієнтів в тому числі. Можна я ще позахищаю швидку? Ага, все ж таки у швидкої є певні критерії виїзду. І висока лихоманка не завжди являється критерієм виїзду саме швидкої медичної допомоги. Вони надають консультаційні послуги в даному випадку і знаходяться постійно на телефоні. Відповідно, якщо людина, стан людини стає вже відповідати критеріям виїзду швидкої, швидка по-любому виїде. Просто, знову ж таки, повертаємося до того, що ми сьогодні цілий день говоримо. Це ресурс, це обмеженість ресурсу, це те ж саме пальне, та ж сама робота лікаря, взагалі наявність того лікаря, наявність машини зараз в доступності для того, щоб вона виїхала. І тому там зараз... Так, є така ситуація, коли швидка може не виїхати. До них можна мати претензії, якщо вони не виконали свої критерії. Тобто тоді, коли пацієнт підлягав виїзду швидкої, але вони не виїхали. Але треба їх трохи розуміти, тому що так вони іноді можуть надавати виключно консультативні послуги. Боже, збав, у мене немає до лікарів претензій, тому що коли вони кажуть, ми зараз не їздимо на гіпертонію, то, наприклад, хтось десь в якомусь циркулярі, сидячи в кабінеті, прописав. А давайте, і це ж все, я впевнений, що це економія коштів, так? Слухайте, а давайте так. Значить, якщо тиск менше 200, то не їдемо. Голосуємо, так? От так це відбувається? Приблизно, приблизно, правильно? Ми ж про це ніхто нічого не знаємо. Те ж саме стосується сімейних лікарів. Я пам'ятаю, що деякі такі елементи буму цієї справи були, а потім дивлюсь, там є багато знайомих, у яких змінилося вже 4 чи 5 цих лікарів. Ну, людина попрацювала, та ні, Боже збав. Чи поїхав за кордон, чи взагалі кинув цю професію, тому що зараз в цій професії, я так розумію, дуже складно. І на будь-якому рівні, і Костянтину Володимировичу, і вам всім складно. А скажіть мені. Дивлюсь цей сюжет. Да? Люди старшого віку, вони просто пам'ятають систему Семашка. Система Семашка – це непогана система була. Це система, яка надавала фантастичні результати по всьому світу, це признає весь світ. Але ж витримати таке фінансове навантаження, яке потребувала система Семашко, не можуть на сьогоднішній день навіть розвинені країни. Тому є у нас сьогодні дисонанс, тому що люди, які пам'ятають, як це було, але ж вони не розуміють, які
кошти вкладались для того, щоб система Симашко працювала. Ну, ми не можемо, на превеликий жаль, сьогодні казати, що ми розвинена країна і що у нас буде 25% ВВП на медичну галузь. Якщо було так, ви знаєте, виїжджали б. Немає сьогодні цієї можливості. І не лікарі, і не медична установа цьому винна. З вашого досвіду, що треба раз, два, три зробити? І коли це може взагалі закінчитися? Я розумію, що реформа вже 50 років тривати. І цим можна народ заспокоювати. Так, та не волнуйся, все помиємо, не психуй. Можна так. А можна перед кожними виборами там знову хтось буде абсолютно не підкріпленими ніякими знаннями чи досвідом, просто гаслами махати. Знову я хочу повернутися до питання співоплати пацієнта і медичної системи. Тому що от ми побачили, як люди реагують на реформу охорони здоров'я, і я вважаю, що якщо б там уявимо ситуацію, коли, я кажу за сімейну медицину, коли сімейному лікарю або закладу, в якому він працює, держава за одного пацієнта платить, наприклад, 500 гривень в рік за те, що цей пацієнт обслуговується, спостерігається в цьому закладі. Я вважаю, що якщо б пацієнт в рік платив 200 гривень з цих 500, тобто навіть не половину, більшу половину покривала б держава. Але якщо б він платив за те, що він обслуговується в цьому закладі, то питання б знайти пацієнта, щоб провести якісь профілактичні обстеження. Питання б, що мені робити, якщо в мене стріляє високий артеріальний тиск, я не знаю, в мене гіпертонія 15 років, я не знаю, що робити, коли в мене високий тиск. Питання б, що мені робити тоді, коли в мене стабільна температура 39 і нічим не збивається, вони б, можливо, виникали рідше. Тому що пацієнт, заносячи свої кровні 200 гривень за те, що він спостерігається в цьому закладі первинки, він би, мабуть, прийшов би на профілактичний прийом до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар, знаючи, що не тільки держава, а ще й пацієнт йому заносить в цей заклад іще 200 гривень, можливо, більше б уваги звернув на цього пацієнта. Можливо, би пацієнт краще записувався на прийом, все ж таки, а не приходив в живу чергу. Тому що у кожного з нас є родичі, хтось молодший, хтось старший, і ми можемо допомагати один одному і все ж таки відповідати цим записам, приходити на свій час, не перевантажувати тим самим лікаря, який намагається втулити двох пацієнтів в один час. Ну, уявіть собі просто якість цього прийому. Ну, от просто уявіть. Просто проведіть хронометраж часу, тоді, коли пацієнт зайшов в кабінет лікаря, швиденько розказав свої скарги, роздягся, ліг на кушетку, лікар щось там подивився, потім одягся, потім лікарю ще треба записатися все в медичну інформаційну систему. І дай Бог, щоб вона в цей момент не висіла, дай Бог, щоб в цей момент було світло і інтернет. І якщо буде питання співоплати, якщо пацієнт платитиме невеличкі гроші за аналіз, невеличкі гроші за рентген, за фіброгастроскопію. Це виглядає як абонплата за доставку газу чи абонплата водоканалу. Да? Ну, скажімо так. Користувався, не користувався, але за не обов'язково. От якраз тоді, коли в будь-якому разі за рік більшість із нас хоч якось до медицини буває дотичною. Ну, лікарям простіше, ми все одно вже знаходимося в медичному закладі. Але пацієнти, як правило, за рік мінімум раз хворіють на застудні захворювання. Як правило, за рік уже у людей старшого віку стається якесь загострення хронічного захворювання. І коли пацієнт точно каже, мені оцей лікар, і я готовий за нього там заплатити невеличку суму за те, що я у нього буду обстежуватись, ну це дуже класно. Це дуже класно, коли держава по-чесному каже, ви знаєте, у нас не вистачить на все. От як недавно була новина у МОЗа, що у нас безкоштовна комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія, будь ласка, за потреби, приходьте. Є безкоштовна? Є безкоштовна. Приходьте, робіть все вам там від сімейного лікаря чи лікуючого лікаря направлення, і все це буде вирішено. Чомусь ніхто не сказав, що там є черга. І, як правило, ця черга дуже довга і тривала. І треба, якщо вже людина налаштувала зробити це обстеження, треба вичекати цю чергу. І дуже вірогідно, що на момент, коли людина досягне цієї черги, коли прийде її черга, по суті, це обстеження буде актуальним.
є певні нюанси. Тому моя позиція – це співоплата. Співоплата. Зрозуміло. Я би розподілив мої побажання на близькі такі пропозиції і далекоглядні, які виходять там на декілька років наперед. І почну з далеких перспектив, тому що все-таки вважаю, що страхова медицина – це та модель, яка працює ефективно у більшості країн, і ми повинні йти до неї. Про що вона говорить? Вона знову ж повертає нас до питань профілактики. От на сьогоднішній день, коли ми підняли статистику по онкологічним захворюванням, наприклад, там по молочній залозі, у нас була занедбаність приблизно 25% до початку війни. І на сьогоднішній день вона складає 50%. Тобто ми розуміємо, що ці пацієнти просто невчасно до нас звертаються. Про що говорить страхова медицина? Якщо ти вчасно не звернувся, то тобі страховка не надається. Якщо ти не приходиш профілактичні огляди, тебе страховка не надається. Ти раз у рік повинен прийти до лікаря. Прийди до лікаря. Давайте ми на тебе подивимося. Якщо ми говоримо про близькі перспективи, я хотів би, щоб ми мали все-таки чесні тарифи. Якщо держава декларує безкоштовну медичну допомогу, то вона або ж каже нам, в якому об'ємі вона безкоштовна, а в якому вона оплачується пацієнтом чи кимось. Да? Це може бути страхова компанія, це може бути особисто пацієнт, це може бути підприємство, яке за нього платить, але ж хтось за це повинен платити. Окрім тієї установи, яка начебто повинна надавати безкоштовно, треба просто мати чесні тарифи. Якщо вони будуть чесні, ми будемо чесно відноситись до пацієнта і казати йому, ось це ми надаємо. Вчасно, але ж за це ти повинен доплатити. Ось так. Ну, тут переходимо вже до питання співоплати. Оце базові речі, про які ми сьогодні можемо говорити, які виправлять ситуацію. Але ж, знову ж, як кажуть, Шершаля Фама, тут шукають не жінку, а гроші. Якщо грошей ми не знаходимо, то ми або ж чесно про це кажемо, але ж або ж вводимо в оману і в конфлікт пацієнта і лікаря, що не відбувається позитивно ні на здоров'ї лікаря, ні на здоров'ї пацієнта. Я вам дуже вдячний. Я відчуваю, що потенціал у нас з вами є ще поговорити. Давайте просто домовимося, що колись зустрінемося, як може щось зміниться. Ми ще іноді спілкуємося. Зміниться обов'язково. Зміниться щось обов'язково. Хотілося б, ну, наприклад, за рік зустрінемося знову і поговоримо, що змінилось за рік. Є проблема, немає, дещо будемо мати надію, що дещо стало краще. Завершуючи, я від себе хотів би сказати рівно одне. От зараз вимкнуться камери, і я буду до Королькова проситися як до сімейного лікаря. Бо я вам кажу, от мій досвід каже про те, що українським сімейним лікарям треба прям клятву Гіппократа трошечки змінити і першим пунктом написати «брати слухавку в робочий час». І дуже багато бо проблем змінилося. Ну це я просто з особистого вам досвіду кажу. Будьте здорові! І ви лікарю, навзаєм. І я, і ви всі там з тої сторони екрану. Побачимось в наступному році. На все добре. До побачення.